Виноградівці продовжують допомагати вимушеним переселенцям. Так, у місті вже понад місяць активно працює волонтерський центр. У день сюди звертається до 100 родин. Засоби гігієни, харчі та інші необхідні речі тут видають людям. З самого початку війни у нас запрацював волонтерський центр тут в місті Виноградів. Основне завдання цього центру – це забезпечення допомогою вимушених переселенців, забезпечення допомогою військових, які виїжджають, які вже перебувають, і відповідно відвантажуємо вантажі допомоги по території України, де зараз потребують. З нашого штабу також є водії, які самі відвозять. На рахунок потреб залишилося, в принципі, те, що було на самих початках. Волонтери кажуть, тут працюють десятки людей. Об'єднавши свої зусилля, вони допомагають іншим. Уся отримана волонтерами і видана потребуючим допомога тут обліковується. У нас такий порядок видачі, як буває акт прийому, акт видачі. Ми прийом писуємо, нам багато допомагають людей місцевих, за межами, з області, нам допомоги пересилають, ми записуємо акт, і так же само люди, які приходять на допомогу, ми видаємо і ми пишемо акт видачі. Що потрібно, ми все фіксуємо, все документуємо, фотозвіт робимо, то, щоб люди розуміли, що воно в нас, ну, як воно прийшло до нас, воно так і пішло, що воно коляски, автокрісла, то есть все, бо в нас приходять люди такі, кажуть, в них немає нічого, абсолютно. Приходять з сумочками, кажуть, що встигли хапанути. Ми розуміємо прекрасно, то дуже велика біда в людей, і стараємося по максимуму, що можемо, все стараємося видати. Серед волонтерів є тут і переселенці. Серед них Катерина Косілкова. Каже, в такі моменти потрібно згуртуватися та допомагати один одному. Ми евакуювалися з Києва ще наприкінці лютого. Прийшли не стільки більш по допомогу, просто скільки допомогти саме волонтерами, бо я до цього брала участь у волонтерському русі у Києві. І так я тут залишилася. І з 1 березня я щодня на пункті збираємо постільне, збираємо продукти, збираємо все необхідне для людей. Дуже багато людей, сімей з малими дітьми.